Проект політика UA знову в ефірі. Мої вітання усім, хто стежить. Ну і нагадую, що дуже скоро, а саме 28 червня, Конституція України святкуватиме і відзначатиме 25 років. Телеканал Рада запрошує кожного глядача взяти участь у проєкті «Моя Конституція 25». Як долучитися до проєкту і що він означає, читайте на сторінці телеканалу Рада у мережі Facebook. Адреса просто зараз на екрані. Ну а ми переходимо до розмови із гостем. І в ці хвилини з нами у студії економіст Олег Пензен. Пане Олеже, раді вас вітати. Я вас також ще раді вітати. Пане Олеже, дуже цікава сьогодні тема. Тема Білорусь, але дещо в контексті саме вашого профілю роботи, економіки, енергетики. Весь минулий тиждень світ обговорював те, що сталося у Білорусі. Цього тижня у Верховній Раді шукають конструкцію, модель політичної реакції на те, що сталося. А от говорячи про економіку, де ми зараз перебуваємо? Україна, Білорусь. Ну, дивіться, я так думаю, що в нас в найближчий час буде і економічна реакція від нашого керівництва. Ми чекаємо Ради засідання національної безпеки і оборони, яка, напевно, буде адекватним чином реагувати на ті виклики, які виникли в економічній царині. Власне, перший крок в економічному плані зробила Білорусь. Вона ввела індивідуальне ліцензування на український експорт по цілому ряду позицій. І, безперечно, маємо розуміти, що в силу того, що отримання індивідуальних ліцензій буде достатньо складним, достатньо, напевно, багато товарів українського виробництва покине ринок Білорусі. Ми це маємо розуміти. Коли ми взагалі в цілому говоримо про ситуацію економічних стосунків з Білорусю, то, напевно, треба виділити дві достатньо великі підгрупи нашої співпраці. Одна з них – це енергоносії, нафтопродукти, електрична енергія. Власне, 60% нашого імпорту з Білорусі – це є енергоносії. Тобто більше половини, так? Так. І тут, власне, є дуже такий, на мій погляд, важливий момент, що десь порядку половини українського ринку бензинів високооктанових – це Білорусь. І, напевно, варто також згадати, що, на мій погляд, так є більш навіть критичним, це порядку 70% російського і білоруського дизелю – це український ринок. Пане Олеже, це означає, що розрив буде дуже болючим? Ну, дивіться, в чому є нюанс. Нюанс полягає в тому, пам'ятаєте, нам завжди урядовці говорили про забезпечення економічної і, зокрема, енергетичної безпеки української держави. І ми з вами вводили достатньо серйозні речі, серйозні обмеження і по газу, і по електричній енергії. Ми якось так чомусь, знаєте, весь час забуваємо про ще один дуже потужний енергетичний ринок. Це ринок пального, де присутність наших сусідів є надзвичайно високою. Чому настільки… Тут ми нічого для диверсифікації, так, забезпечення не зробили. Ну, дивіться, в Україні є 5 нафтопереробних заводів. 5. Це Одеса, Надвірна, Дрогобич, Лисичанськ і Кремінчук. З тих 5 нафтопереробних заводів працює в неповному обсязі, з неповною нагрузкою тільки Кремінчук. Чому така ситуація? Ну, історично були різні причини тих процесів. Ну, треба сказати, що 3 з тих нафтопереробних заводів належать одному власнику. Це група «Приват», це Надвірна, це Дрогобич, це Кремінчук. Власне, і об'єктивно, на що створювати самому собі конкурентів, 2 з тих заводів є закритих. Один завод в Лисичанську, ТНК БІПІ російський, і там є свої також питання. Ну і Одеса, яка також в свій час мала певні, скажімо, нюанси, пов'язані із прізвищем Курченко, якщо ви пам'ятаєте. Так що на сьогоднішній момент, на мій погляд, держава мала би зробити все для того, щоб, ну, принаймні, проаналізувати інвестиційні зобов'язання тих власників, що купляв ті заводи, на предмет їх виконання. У випадку невиконання або повернув би це в державну власність, а потім знайшов би інвестора для відновлення роботи. Чому це настільки важливо, щоб ми з вами зрозуміли? Одним з найбільших, скажімо так, споживачів дизелю в Україні є Укрзалізниця і українські збройні сили.
І більше того, треба чітко розуміти, що власне в баках українських танків також плещеться дизель. І коли ми з вами говоримо про 70% ринку дизелю, що належить Білорусі і Росії, ну, якось так виникає питання, хлопці, а де ми дивилися до того? Окрім цього, давайте ми будемо ще одним. Ми з вами є велика аграрна країна. Ми з вами розуміємо, що весняні польові роботи і осінні польові роботи – це робота сільськогосподарської техніки на ланах України. А там є дизель. Тобто там, ми ж розуміємо, я ж навіть не беру ту логістику, яка забезпечує доставку вже готових продуктів до споживача. Я беру просто от, власне, виробництво цієї аграрної продукції, яка становить основу українського експорту. Тобто, на мій погляд, це є надзвичайно великий виклик сьогодні для уряду, для держави, і це питання надзвичайно важливе. А повертаючись до Білорусі, чого, власне, це питання настільки гостро стало, десь приблизно місяць тому білоруси заявили, ще до тих політичних подій потужних, вони заявили про те, що їх один з нафтопереробних заводів, Гоміль, стає на капітальний ремонт. І вони заявили про можливе різке зменшення виробництва 95-х бензинів і поставку їх в Україну. В силу того, що Білорусь займає надзвичайно велике місце в поставках, зразу виникли достатньо серйозні побоювання і у українців, і, власне, у великих споживачів, що виникне дефіцит, і, як наслідок, піде ціна вверх. Зразу хочу сказати, що дефіциту не буде. Мережі, які забезпечують пальним сьогодні Україну, встигли попрацювати в цьому напрямку. Забезпечені необхідні опції для того, щоб перекрити цей недопостачання. Окрім цього, ми побачили, є реліз від «Укртатнафти», це Кремінчук, яка може повністю перекрити ті речі. Але це ситуативна річ. Ми розуміємо, що вона не вирішує глобально проблеми. Тобто сьогодні ми перекрили, тим більше ще одна дуже цікава інформація. Цілком можливо, частину цього ринку забере на себе і Роснефть, яка присутня тепер в Україні через мережу Сокар. Так що, бачите, будемо казати відверто, є, скажімо, моменти, які, власне, примушують нашу державу серйозно замислитись. Пане Олеже, а наскільки прогнозованою є Білорусь? Вона ж також залежна, так, від таких обсягів. Це ж не Росія, яка може шантажувати одним із напрямків своєї економіки. Ви знаєте, Білорусь залежна від поставки нафти. До речі, нафтопереробні заводи українські теж залежні від поставки нафти. Просто треба завжди пам'ятати, що в нас є Чорне море, в нас є танкери, і в нас є, в кінці кінців, Одеса-Броди, нафтопровід, який був добудований, який абсолютно спокійно може на західні українські заводи постачати нафту, яка буде заходити по морю. Так, питання в ціні, безперечно, але принаймні цей механізм є і він існує. Дивіться, чим більше ми з вами зараз дивимося на ситуацію в Білорусі, тим більше ми розуміємо про достатньо велику непередбачуваність тих подій, що може відбутися. І тому, власне, питання енергетичної безпеки є надзвичайно важливо, особливо, якщо врахувати, що ми ще з Білорусі електричну енергію купляли достатньо активно. Зараз НКРЕКП прийняли рішення до 1 жовтня припинити закупівлю білоруської електричної енергії, до речі, до 1 жовтня. Тобто 1 жовтня перед початком опалювального сезону буде прийматися подальше рішення. Просто хочу нагадати, дивіться, якщо, припустимо, по нафтопродуктах в нас дійсно є велика залежність від зовнішнього ринку, то потужностей, які можуть генерувати електричну енергію, нас вистачає. Але чомусь склалася ситуація, коли ми потребували білоруську енергію? На сьогоднішній момент електрична енергія Білорусі і Росії є значно дешевша. В силу того, що в них значно дешевший газ, значно дешевше вугілля, які використовуються для генерації, в першу чергу теплової. І деякі бізнесмени, безперечно, порахували, що їм вигідніше заключити угоди, а влада на це дивилася так, крізь пальці. Це призвело до того, що зупинялася українська генерація, в тому числі ядерні енергоблоки. Це привело до того, що українські, в тому числі державні шахти, призупиняли свою роботу. Це ненормальне явище. І це явище, яке має серйозно бути також обговорене, напевно, і буде обговорюватися
в світлі майбутніх рішень по відношенню до Білорусі на Раді національної безпеки і оборони. Ну, тобто це енергетичний блок, його обов'язково треба вирішувати. Ну, окрім цього, Білорусь нам дає калійні добрива. І це до деякої міри унікальна річ. Просто треба розуміти, що ще є виробництво калійних добрив на Кольському півострові в Російській Федерації. От Україна своїх калійних добрив не має. Тобто ми по-любому будемо закупляти їх. І це також є питання, на мій погляд, достатньо критичне, тому що це аграрний сектор. Там є ще машинобудування, зокрема аграрне машинобудування. Власне, продовольство від Білорусі має надзвичайно низький відсоток в нашому імпорті. І, власне, напевно, я для глядачів не відкрию таємниці великої, що під гарним брендом продовольство з Білорусі часто продається українське продовольство, просто використовує цей бренд в якості привабливого для продажів. Так. Україна дійсно достатньо багато продає продовольства в Білорусі. Ми, ну, левина доля того, що ми маємо по експорту, це продовольство. Тим не менше, якщо ми порівняємо сальдо нашої торгівлі з Білоруссю, за 20-й рік ми десь купили в них порядку на 2,9 мільярда доларів, продали на 1,4-1,5. Тобто в нас від'ємне сальдо, дай Боже, яке. І, безперечно, це є достатньо серйозний негатив з точки зору підходу до взаємних стосунків з нашими країнами, тому що, ну, будемо відверті, недобре, коли у вас є від'ємне сальдо в країні, яка по великому рахунку і по історії, і по, скажімо, технічних можливостях недалеко від вас втікла. Так що, ну, це ж теж питання структурної політики і структурної реформи в Україні. Пане Олеже, от в плані очікування рішень, як Рада національної безпеки, про яку ви згадували, так і Верховної Ради, у політиків кардинально різні позиції. Одні говорять, що треба жорстко реагувати, інші закликають до прагматизму. От ви як економічний експерт, яка ваша порада? Більше все ж таки прагматизму включати? Чи в тій ситуації, в якій ми опинилися? Ви знаєте, по-перше, я думаю, що буде повне дзеркало. Тобто, напевно. До речі, це є достатньо традиційним в дипломатичних стосунках. Якщо хтось вводить якісь обмеження, автоматично інша сторона робить у відповідь. Так що, напевно, в нас буде введений не обмеження, а ліцензування білоруського імпорту. Власне, я очікую саме такий підхід. Я абсолютно впевнений, що жодної заборони не буде. Ми маємо тверезо підходити до присутності України на українському внутрішньому ринку, присутності Білорусі на українському внутрішньому ринку. І в першу чергу стосується, власне, паливомастильних матеріалів. До речі, я ж коли говорив про нафтопереробку, я ж там ще не сказав про один надзвичайно важливий елемент, який Білорусь на сьогоднішній момент в Україні тримає порядку 50% ринку. Це бітуми. Це те, що використовується у великому будівництві доріг, яким опікується пан президент. Це то, що, власне, на сьогоднішній момент Україна замістити не може, тому що самої нафтопереробки вона не має. А бітуми – це є, скажімо, продукт переробки нафти. Так що в будь-якому випадку тобто, ми маємо… Тобто фактично в нас і тут альтернатив немає, так? Так, практично так. І якщо врахувати, що Білорусь за минулий рік в рази наростила поставку бітумів в Україну, то ми маємо розуміти, що альтернативи ми сьогодні не знайдемо. І «Укртатнафта» в даній ситуації, Кременчук, він не перекриє потреби українського будівництва інфраструктурних об'єктів. Так що тут також ситуація, розумієте, ну от все на сьогоднішній момент підпирає владу в необхідності вирішення питання щодо власної нафтопереробної галузі. Ну от все підштовхує. Особливо, якщо врахувати, знаєте, ми зробили дуже цікаве дослідження, ми порахували, скільки ми віддаємо по імпорту грошей з кожної тонни кукурудзи, яка вирощується на українських полях. Ну, тобто ми кажемо, ми велика аграрна країна, ми там можемо до 100 мільйонів тонн виробляти зернових і олійних, навіть плани такі є. А ви знаєте, що 75% доходу від продажу тонни кукурудзи ми віддаємо по імпорту. Там йде власне, засоби захисту рослин, паливомастильні матеріали,
посівний матеріал, мінеральне добрива, техніка. По суті справи, тут лишається тільки праця людська і українські землі. Тобто, замість того, щоб зробити потужний аграрний кластер, яким забезпечити повністю всю вертикаль. При тому треба розуміти, що в Україні є попит на все це, бо аграрний сектор працює. Ми з вами активно ділимося, в тому числі з нашими північними і східними сусідами, своїми заробітками на українській землі. Пане Олеже, але все це рішення комплексні і не швидкі. Що нас чекає в найближчій перспективі в рамках цього року? Ну, дивіться, в будь-якому випадку, я так думаю, ринок Білорусь на ринку нафтопродуктів буде присутня. В будь-якому випадку, після закінчення реконструкції чергової на їх нафтопереробному заводі, вони на український ринок будуть повертатися. Якщо ні, то, я вже казав, абсолютно спокійно Роснефть, вибачте, будь ласка, перебере на себе ті обсяги. Це не так смішно, як здається. На жаль, але так є. Тому я думаю, що утримуючи нинішню ситуацію з ринком нафтопродуктів, Україна має всіма можливими способами максимально пришвидшити вирішення відновлення української нафтопереробної галузі. Принаймні, ну, давайте будемо відверті, це потрібно і для безпеки України, і не тільки енергетичної, і це потрібно і для того, щоб створювати робочі місця, про які нам неодноразово розказує прем'єр-міністр. А, на жаль, вони поки що створюються тільки в наших сусідів, зокрема в Польщі. Це для того буде потрібно, для того, щоб збільшити податки, тому що кожне робоче місце, створене в Україні, це і доходи населення, які зростають, і це і податки до пенсійного фонду, до державного бюджету, які потрібні Україні. Скажіть, на пересічних українцях як це позначиться і де це буде найбільш відчутно? Ну, найбільше хвилювання, безперечно, це ціна на нафтопродукти. Держава спробувала ввести... Тут ризики найбільші, так? Так, тут є ризики найбільші. І, в принципі, я розумію, що ті ризики цілком усвідомлюються сьогодні в уряді і робляться все для того, щоб мінімізувати ті ризики. Просто треба розуміти, дивіться, європейське пальне є дороге. Європейський дизель є високоекологічним. Євро 5, євро 6. То, що сьогодні плещеться в баках українських танків і їздить на Укрзалізниці, в двигунах радянського виробництва, там Євро 5 не потрібний. Там немає ні НОХів, ні форсунок, ні мочовини, ну немає там того. Тому ми маємо розуміти, що той російський дизель, який і білоруський, який заходить в Україну, він якраз добре лягає, особливо російський. Він якраз добре лягає туди, і я не призиваю відновлювати українське виробництво дизеля низького рівня екологічності, але принаймні хоча б знайти заміщення ми вимушені, зобов'язані. Пане Олеже, ну а для української економіки і передовсім для українських підприємств? Ми чули від уряду запевнення, що в кожному випадку уряд сприятиме заміщенню чи виходу на інші ринки. Наскільки це від слів до практики реалістично? Ну, ви знаєте, кожен підприємець вирішує свої питання особисто. Я щось не бачив великої черги до Кабінету міністрів з проблемами підприємців, які би очікували, що прем'єр-міністр буде вирішувати кожне конкретно взяте питання. Я думаю, що тут маємо розуміти, що індивідуальне ліцензування, яке вводять білоруси, це політичне рішення, яке однозначно буде мати наслідком витиснення українських товарів з білоруського ринку. Це ж ми розуміємо, правда? І ми розуміємо, в інтересах кого це робиться. Ну, та сама кондитерка прекрасно буде заміщена виробництвом російських компаній. Ну, прекрасно розуміємо, як це виглядає. Так що, безперечно, попри всі намагання уряду, Україна втратить до деякої міри певний обсяг ринку білоруського сусіда. Так, треба шукати інші ринки, і експортно-кредитна агенція, необхідність якої неодноразово, про створення необхідність якої говорили неодноразово, ну, ми маємо надію, що все-таки вона почне нормально працювати і допомагати українцям виходити на нові ринки. Поки що кожен підприємець буде вирішувати свої питання самостійно. Як це і було раніше. Дякуємо вам, пане Олеже, за те, що завітали до нашої студії. Олег Пензен, економіст.
був сьогодні гостем нашої студії. Говорили ми про перспективи економічних стосунків між Україною та Білоруссю. Ну, я нагадую, що вже 28 червня українська конституція відзначить свої 25 років. І ми продовжуємо запрошувати глядачів телеканалу «Рада» долучатися до проєкту «Моя конституція 25». Усі подробиці на сторінці телеканалу «Рада» у мережі Facebook. Долучайтеся. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.